Мого сина звати Юрій. Він такий з дитинства веселий, товариський хлопчик, сильний характер, сміливий, впевнений завжди в собі. Він був лідером в школі, лідером своєї компанії. До його думки завжди прислухалися однолітки, навіть і старші хлопці. Чому я взяла цю фотографію? Тому що вона найближче до мого сина, так як з маличку я навчалася, була студенткою, і його виховував мій батько. І дідусь був для нього авторитетом. І багато рис характеру, багато його таких найкращих здібностей, найкращих нахилів в житті – це йому прищеплював батько мій. Захоплювався син транспортом. Працював певний час автомеханіком. Він настоящий, скажімо так, мужик. Має сильний вольовий характер, силу має, розум має. Саме більше бажання було, щоб тільки служити, йти і захищати Україну. Прийшла йому повістка, пішов служити в місто Калинівку в Національну гвардію, де знайшов брошурку, в якій була інформація про полк Азов. І досить багато інформації він черпав з інтернет-ресурсів, взнав, які там порядки, які сильні хлопці, як вони підготовлені, який в них бойовий дух, як вони фізично і морально сильні духом, і вирішив піти служити в полк Азов. На другий день війни йому виповнилося 20 років. Воєнні дії проходили в Маріуполі, потім після Маріуполя вже Азовсталь. Зв'язок був дуже рідко, коли телефонував він раз чи два, що ми просто чули його голос. А так було теж декілька тільки смс-ок і все. Я живий, здоровий. Тримайтеся, він більше переживав за нас, як за себе. 20 вже травня, це коли вже почали виходити з Азовсталі, самий крайній день, то він, коли виходили командири, так само і він, самий крайній, покидали завод Азовсталь. Десь через тиждень тако ми тільки знайшли в інтернеті і було відео заснято, як він виходить. Тобто ми бачили, що він вийшов живий, здоровий. Де саме зараз невідомо, ніхто нам конкретно нічого не каже. Серпня місяця ми розпочали безстрокову щотижневу акцію «Поверніть героїв додому», на якій збираються переважно рідні військовополонених, багато волонтерів і багато небайдужих людей. Наші рідні збираються на підтримку нас на цих акціях. І ми цими акціями хочемо показати суспільству, що все-таки війна триває, що наші військові обороняють фронт, а наші військовополонені ще досі в полоні, щоб вони не забували це. Познайомився син з дівчиною тоді, коли він служив в армії. Дитина дійсно чекає нашого сина, вона любить його, вона чекає, вона переживає, молиться за нього. Будував він плани стосовно неї, тому що хлопчик, з яким він служив в Нацгвардії, розповідав, що Юра часто згадував про Таїсу і часто говорив про неї, і їй писав, що ми вже тут трошки довго затрималися, нам вже треба повертатися додому. З Азовсталі він ці слова писав, і коли я повернуся, ми поїдемо з тобою подорожувати десь далеко-далеко, там, де тепло, там, де добре, там, де природа. Тобто він планував будувати з нею наступне життя. Перед святами ми завжди прикрашали ялинку, прикрашали велику ялинку, ставили і маленьку ялинку. І завжди діти в першу чергу йшли прикрашати, а вже потім ми їм допомагали, підказували, як краще, де краще іграшку повісити, щоб була все-таки охайніша. Я казала, що якщо Новий рік заробить, гарна новина буде, ми будемо ставити дві ялинки. Буде велика, буде маленька. А якщо не заробить, то, на жаль, буде лише маленька ялинка. Планувалося одне, але не вийшло так, як планувалося. Зараз повернеться син, тоді будемо
вже разом з ним планувати подальші. Сам перед, то, звісно, хочемо, щоб він скоріше повернувся. І щоб він був здоровий. Так що саме перші наші плани – це його лікування і приведення його до нормального життя. Я думаю, прикрашаючи ялинку, він буде відчувати це тепло, яке ми передамо, прикрашаючи її звідси. Буду мріяти про перемогу України, про мир в нашій Україні і, звісно, про повернення наших рідних з полону.